Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Тема сьогоднішнього ефіру – це робота ДСНС за минулий тиждень, пожежі і підтоплення у Дніпрі та області. Про це нам сьогодні розкаже запрошений гість Олександр Тиква, заступник начальника оперативного координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Яка оперативна обстановка минулого тижня? По інформації щодо виїздів пожежно-рятувальних та аварійно-рятувальних підрозділів Головного управління та обліку основних надзвичайних ситуацій подій, що виникли на території Дніпропетровської області в період 17 по 23 2023 року, загальна кількість оперативних виїздів 218. Телефонних повідомлень по спеціальним лініям поступило 101 та 111, поступило 15 851, залучено від головного управління техніки 313 одиниць техніки, особового складу 1497. Небезпечних подій 98, з них виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів 6, ДТП, було 2 ДТП у нас, травмовано на ДТП 4 особи, з них 1 дитина. Метеорологічні наслідки 1, пожеж 71, в житловому секторі з них всіх 71 26, нежитловий сектор 6, на транспорті 9, в екосистемах 30. Надання допомоги 78, врятовано з них 36 осіб і 9 дітей. Щодо резонансних подій. Синельківський у нас район, Васильківська селищна ТГ, спортивна 45 ДЮСШ внаслідок поривів сильного вітру, зірвано покрівлю спортивної школи на площі приблизно десь 800 метрів квадратів, загальна площа покрівлі складає 1200 метрів квадратів, також під час падіння пошкоджених, було пошкоджено конструкціями покрівлі легковий автомобіль. Загиблі та травмовані відсутні. Коли це було? Це станом на це було 17.04.2023 року. Особовим складом було ГУ ДСНС в області проведено роботи по частковому демонтажу покрівлі та вивільненні автомобіля з-під завалу. Також до резонансних ще місто Кривий Ріг, це 24-го. Місто Кривий Ріг 23 квітня о 22.25 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що по вулиці Мудрості центрального міського району міста Кривий Ріг горить приватний будинок. За викликом направлено місцевий підрозділ, прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що займання виникло в середині одноповерхового житлового будинку. У задимному помешканні вогнеборці виявили непритомного чоловіка. Підрозділ ДСНС винес його на свіже повітря та передали співробітникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Пожежа була локалізована о 23.10 та ліквідована о 23.35. Вогнем було знищено майно, пошкоджено дах будинку на площі 30 метрів квадратних. Чоловік врятований, так? Так, чоловіка було врятовано. Угу. Так. Що стосується оперативної інформації щодо ліквідації наслідків часткових підтоплень на території Дніпропетровської області. Так, ми знаємо, що минулий тиждень дуже кропіткий був, як для роботи ДСНС, так і поліції місцевої. І ситуація з підтопленнями доволі таки негативна була, так, і наслідки теж. І постраждали як і будинки, так і населення. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше. Так, як ви розумієте, були погодні умови, дожді були, і це додавало, ну, насамперед, багато складності, роботи. Складності, так. Бо з'являлося багато теж. Станом на сьогоднішній день, за тиждень, за звітний тиждень 17 по 23 квітня, починаючи з 15 квітня, внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення прирослих територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпропетровщині по місту Дніпро. Всього зафіксовано підтоплення 9 приватних домовладінь, з них один будинок. Амур, Нижньодніпровський район, вулиця Голубовського,
одне домовладіння, площа 30 метрів квадратних, вулиця Вільхового лісу, одне домовладіння, площа 50 метрів квадратних. Станом на 6 ранку 24 квітня завершено роботи з відкачки води на вулиці Бердянській, де було підтоплене приватне домовладіння та будинок. Загалом відкачено 1008 кубічних метрів води. Щодо Новокадацького району, вулиця Доблесна, 7 домовладінь, 2030 метрів квадратних. Дніпровський район, всього зафіксовано підтоплення 80 приватних домовладінь, з них 50 будинків. Обухівська селищна територіальна громада, селищного міського типу Обухівка, вулиця Клинова, 12 домовладінь. Два домоволодіння. Садівниче товариство здоров'я, одне домоволодіння. Петриківський район, територіальна громада селищного міського типу Курилівка. Садівниче товариство Брізка, 6 домоволодінь. Садівниче товариство Восход, 40 домоволодінь. Садівничне товариство Веселка, 11 домоволодінь. І садівниче товариство Прогрес Нижній, 14 домоволодінь. З 8 ранку 23 квітня до 5-24 квітня за допомогою трьох мотопомпних звичайників відкачали 3680 кубічних метрів води з території Восход. Роботи тривають. Слобожанська селищна територіальна громада, селище міського типу Слобожанське, садівничне товариство «Весна», 6 домовладінь площею 1000 квадратних метрів. Станом на 6 ранку 24 квітня рівень води стабільний. Станом на 6 ранку 24 квітня всього на території Дніпропетровської області підтоплено 89 ділянок, 51 будинок. А саме 51 будинок місто Дніпро, Дніпро, СМТ Курилівка, Петриківська селищна ТГ, і території 89 приватних домоволодінь, теж це у нас місто Дніпро, Обухів, місто Дніпро 9, 3 СМТ Обухівка, 71 СМТ Курилівка, Петриківська селищна ТГ. Так, по інформації все. Угу. Це ранкове зведення, я зрозуміла. Протягом минулого тижня активно залучались ДСНСники, рятувальники на ліквідацію підтоплень. Сподіваємось, вже найближчими днями ситуація налагодиться. Ви оголосили цифру, що понад 80 будинків, так, домоволодінь вже ще залишаються підтопленими. Чи вистачає ДСНС техніки рук на ліквідацію цих наслідків? Так, дійсно, нам все вистачає по рук, техніки, людей, особовий склад залучається, і лодки залучаємо для цього, для людей, щоб евакуювати з місць. Вам люди телефонують так на лінію 101 і говорять, що мій будинок затопило, так? Чи як сам процес? Так, надходи на лінію 101 або 112 про те, що така ситуація, підтоплена територія, і по пожежам так само нам телефонують на 101 і 112 по надзвичайним ситуаціям і подіям. Також відомо, що рятувальники зараз залучаються не лише на ліквідацію підтоплень, а на ліквідацію наслідків збройної агресії Росії, то це вибухонебезпечні так предмети. Оголосіть, будь ласка, цифру, скільки за минулий тиждень було знайдено вибухонебезпечних предметів на території Дніпропетровської області. За минулий тиждень було знешкоджено 7 одиниць вибухонебезпечних предметів. Особисто, як вам сказати, що дуже хотіла звернутися до людей, що дуже будьте обережні, тому що ви самі бачите, що Російська Федерація робить обстріли, і якщо ви знаходите якісь підозрілі предмети, обов'язково телефонуйте на нашу службу, а далі ми вже будемо розбиратися. Не піднімайте їх, де вони лежали, так і залишайте їх на тому місці. І дочекайтеся підрозділу, а далі ми вже будемо виконувати і дивитися, що це за предмет.
Так, безпека понад усе. І знаємо, що потепління все більшає. Люди хочуть вийти на прогулянки у ліс, у парки, сквери, розвести багаття. Що маємо наголосити, на чому наголосити, застерегти людей? Застерегти людей і сказати те, що не розпалюйте багаття на даний час, тому що ви самі розумієте, погода йде потепління і є суха трава. Воно розповсюджується вогонь дуже швидко, і потім дуже важко його займання це тушити. Тому, будь ласка, є для цього місця, де можна розпалювати багаття, є зони, там, будь ласка, і це все і робіть. Так, давайте не додавати роботи ДСНС, бо і підтоплення, так нам погода підкинула так клопоту, і наслідки збройної агресії. Це все може нашкодити здоров'ю, так, і спровокувати ще більшу масовану роботу вам, тоді, коли чиє життя стоїть під загрозою. Нагадую, сьогодні ми говорили про роботу Державної служби надзвичайної ситуації за минулий тиждень у Дніпропетровській області, пожежі й підтоплення у Дніпрі та регіоні. Гостем нашої студії був Олександр Тиква, заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».